До повномасштабної війни у Нікополі працювало 7 бібліотек. Через постійні обстріли міста зі ствольної та реактивної артилерії, військами РФ у будівлях вибито вікна, двері, побито фасади. Бібліотеки майже всі зазнали пошкоджень. Ну, вікна майже розбиті у всіх бібліотеках. Але ж найбільше постраждала центральна дитяча бібліотека, яка знаходиться в старій частині міста. Книжки зазнали пошкоджень, вони мало придатні для користування. Найбільш пошкоджені бібліотеки, розповідає Олена Стовба, довелося закрити. Зараз у Нікополі працює 5. Читачі ходять, особливо багато було взимку, тому що відключали світло, люди з фонариками в бомбосховище читали книжки. У нас було дуже багато читачів, і зараз читачі ходять. Але ж громада Нікополя вже стала потребувати української книжки. Міняються смаки у людей, змінюються, і вже упор робиться на українську книжку. Культурна та правозахисна громадська організація «Український ПЕН», побувавши у бібліотеках Нікополя, оголосила збір книжок, аби поновити фонд. До акції долучилися і дніпровські волонтери, які раніше забезпечували українською літературою бібліотеки Донеччини та Луганщини. Це важливо, тому що люди, як не дивно, нам це зараз не читають, да, що зараз в інтернеті. Ні, читають, з задоволенням читають дорослі, читають діти. І це частина життя, того мирного життя, да, що не все війна, не все так в Нікополі, особливо в Нікополі, в Марганці, я знаю, яка там обстановка, що... Але люди читають, люди спілкуються, і це важливо для них. Долучилися до збору книжок і студенти одного з навчальних закладів Дніпра. У нас є така політика, що не тільки дорослі повинні допомагати у війні, тому що становище на зараз дуже складне, але не треба забувати про те, що треба й читати. Підростаюче покоління, і воно повинно знати не тільки зарубіжну літературу, але ще й нашу українську. Збір книжок триватиме до 3 червня. Охочі долучитися можуть зв'язатися з волонтерським центром чи з бібліотекою за номерами на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.